Часто вживані методики відведення сечі це є кондуїт брікера або іліоцистинова пластика. І якщо ви є частими гостями наших конференцій, то ви чітко знаєте цей слайд, тому що я дуже часто показую одну ту саму картинку. І коли ми порівнюємо два автомобілі, це набагато краще пояснити нашим пацієнтам, що вони отримують, коли підуть в сторону або кондуїту брікера, або підуть в сторону іліоцистинової неопластики. І я завжди пояснюю те, що, як правило, брікер – це більш легке для хірурга, це більш надійно з позиції післяопераційних ускладнень, але це таке менш люксове. Мерседес або іліоцистинова пластика – це майже повністю відновлення цілісності сечовидних шляхів. Ви не маєте ніякої стоми, але якщо це відведення, вона буде мати якісь ускладнення, це буде дуже важко фіксувати. Вже це буде доволі складні відновні процедури потім з цим пов'язані. І ви знаєте, що ускладнення в таких операціях сягають до високих цифр. І нагадаю вам так само, що перша легальна пластика сечовидних ребер була проведена в Україні, як говорить професор Стаховський, вперше в Радянському Союзі, була виконана в 92-му році. Вона була виконана на базі книжок, тому що тоді не було можливості поїхати за кордон, подивитися, як то роблять наші іноземні колеги. І це було в 92-му році, операція тривала 12 годин. І шовний матеріал, який був використаний в той момент, це був кет. Відома методика W, яку ми пропагуємо останні 15 років на наших конференціях і нашими виступами. Це наша локальна методика, яку ми використовуємо майже завжди сьогодні. Вона полягає в тому, що ми виконуємо резекцію тонкої кишки і складаємо ілеальний сегмент в вигляді двойної літери U. Таким чином формуючи більш-менш шаровидний резервуар, який потім прикріплюється до уретри. Звичайно, основні переваги такого методу, як ми бачимо, це простота виконання, резервуар округлої форми досить доволі великого об'єму, 500 мл, з гарною профілактикою рефлюксу та забезпеченню нормального функціонування зовнішнього світу. Thank you.
дане основу виглядають саме так. За рахунок такої методики ми можемо різко скоротити тривалість операції, і це дуже, і, наприклад, то саме тут багато бачите велика крововтрата, але ви маєте розуміти, що ці пацієнти, це пацієнти, як правило, які ми йдемо в сторону паліативної, це редуктивної операції дуже часто, там, де виражена симптоматика. Це, як правило, запущені пацієнти, і тому в цій ситуації це дуже важкі цистектомії, це не типовий Т2 або там множинний Т1. Це пацієнти, які дуже сильно, дуже часто потребують цієї операції саме з метою покращення їх якості життя. Тому відведення сечі має бути максимально швидке. Як бачите, тривалість таких операцій складає в середньому 187 хвилин. Отже, не більше 3 годин тривають ці втручання. Зараз ці операції в руках професора Стаховського насправді можуть займати і 2 години. Тобто 2 години цистектомії – це дуже гарні цифри. І досить невисокий ліжко-день після операції. То основним відмінністю нашої методики буде те, що ми робимо не двосторонні кутанні остоми, це юнілатеральна стома, отже з одного боку, як правило, це з лівого боку. І ми, переводячи правий сечовід через брижу, ми проводимо в брижі товстої кишки і намагаємося провести його максимально довго в цій брижі, щоб не було виходу сечоводу в черевну порожнину. Отже, він завжди прикритий брижою з товстої кишки. І максимально близько доводимо його до апоневрозу прямих мишць, прямих м'язів, вибачте. І, звичайно, модифікація також є в самоформуванні цієї кутанної остоми на шкірі. Як бачите, ми розсікаємо шкіру хрестоподібним розрізом, так само інвертуються сечоводи, розсікаються, і вони фіксуються на шкірі з стентами всередині. Ну, виглядає, звичайно, краще, кутани остоми виглядають саме так. Що на сьогоднішній день не існує одного універсального методу, який би задовольнив кожного хірурга і кожного пацієнта. І рішення про вид деривації має узгоджувати з пацієнтом, підбирається індивідуально в кожному випадку, з урахуванням як особливостей пацієнта, так і тих медичних обмежень, які ми сьогодні вже згадували. І Брікер та іліоцистинова пластика, вони залишаються сьогодні найбільш популярним способом відведення сечі. Звичайно, з великою тенденцією до того, що сьогодні ключові асоціації, вони схиляють до того, що ми маємо робити іліоцистинову пластику частіше і частіше.